Всім привіт! Я Маша. Сьогодні я піду на екскурсію, буду дивитись на корову. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. О, привіт! Стій! Стій, Маша! Привіт, ти хто? Я охоронець, я охороняю корову. А я прийшла на екскурсію дивитись на корову. Пропустиш мене? Проходь, пішли, я тобі покажу ще, де корова. Пішли. Туп-туп-туп-туп-туп-туп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Туп-туп-туп-туп-туп-туп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все, Маша, ми прийшли. Дивися, це корова. Ух ти, яка вона здорова. Му. Му. А куди корова побігла? Вона злякалась і втекла. Я зараз її наздожену. Ля-ля-ля. Му. Му. Привіт, корова. Му. Ти така здорова корова. Му. Все, подивились на корову. Всім пока. Му.